Дитяче харчування, речі особистої гігієни, їжа та ліки. До Дніпра прибуває гуманітарка з усього світу. Допомога вантажівками, легковиками та посилками. Серед адресатів – воїни та волонтери. Цього разу гуманітарка з Німеччини. Її вже вкотре привозять особисто тамтешній волонтер Роні Рончик Бьоме. Зустрічала допомогу з Європи і знімальна група відкритого. Тут багато різного. Медикаменти, їжа для переселенців та військових. Це для котів, там є й солодощі. Речі, а також речі першої необхідності для дітей. Подолав зо 2000 кілометрів на власному авто і привіз гуманітарну допомогу до Дніпра волонтер з Німеччини Роні. У багажнику та салоні – ліхтарики, речі особистої гігієни, одяг і навіть 200 літрів дизелю на потреби захисників. Спочатку вторгнення Росії до України Роні допомагав виїхати до Німеччини біженцям. Зараз із друзями, каже, допомагає чим може. Я приїхав з Німеччини, аби допомогти людям України, які потерпають через війну, яку розпочала Росія. Але я тут не вперше. Це вже мій третій візит до України, починаючи з 2014 року. Багато допомоги збирали приватними особами. Частину придбав я, частину – мій друг Павло. Він українець, однак живе в Німеччині, в моєму місті. Це невелика організація, більшість допомоги приватна. Ще один вантаж гумдопомоги від Міжнародної медичної організації «Лікарі без кордонів». Вона працює для цивільних і забезпечує медикаментами та засобами особистої гігієни. Це посилка в нас іде від 0 до 3 місяців. Тут в нас дитяче харчування, вологі серветки, також тут памперси. У коробках необхідне для дітей та дорослих. Це у нас жінки. Дивимось. Для жінок. Рушники. Рушники. Прокладки. Тут шампунь для волосся. Зубні щотки. Зубні паста. Мило. Це не перший вантаж від лікарів без кордонів. Цього разу гуманітарки зо 2 тонни. Наразі волонтери очікують ще вантаж з медикаментами. Це дуже важливо, щоб в районах, де, наприклад, там аптеки зараз не всі працюють і не всі мають доступ там до програми «Доступні ліки», щоб люди могли отримувати медикаменти, ті, хто мають хронічні захворювання. І лікарі без кордонів, вони пообіцяли, що будуть такі медикаменти там від серцево-судинних захворювань, підвищеного тиску, від сахарний діабет другого типу. Волонтери Дніпропетровщини дякують за підтримку України. Незабаром весь вантаж, кажуть, поїде до шелтерів для переселенців та до тих, хто в небезпечних районах країни. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».